Ось такий вигляд вночі мала мапа України. Кольоровими лініями позначений рух ракет та шахедів. Повітряні цілі ворога подорожували всією країною. Одночасно росіяни запустили 53 ракети різних типів та 47 ударних БПЛА. Ворог цілив з повітря, моря та суходолу. Силам ППО вдалося збити 35 ракет та 46 дронів камікадзе. Цілі росіян була енергетична інфраструктура. За даними профільного міністерства Германа Галущенка, Росія атакувала об'єкти у 5 областях. Ворог знову обстрілює українську енергетику. Атаковані енергооб'єкти у Запорізькій, Дніпропетровській, Донецькій, Кіровоградській, Івано-Франківській областях. Наслідки уточнюються. З 3-го ранку ворог ракетами цілив по об'єкту критичної інфраструктури. На щастя, ніхто не постраждав. Проте зруйнованими є десятки вікон в багатоповерхових будинках, десятки автівок. Наразі перекрита рух через нашу Дніпрогес з лівого берега на правий та навпаки. Енергетики вже працюють над ліквідацією наслідків. Про значні пошкодження повідомляють і в ДТЕК. Ворог вночі вдарив по 2 ТЕС компанії. Серйозно пошкоджене обладнання. Це вже 6-та масована атака на теплоелектростанції ДТЕК за 2,5 місяці. З початку повномасштабного вторгнення теплоелектростанції ДТЕК були обстріляні понад 180 разів. За цей період від обстрілів на станціях 51 працівника було поранено, троє енергетиків загинуло. Кінцева мета, така як була і вчора, і буде завтра, це обстрілювати нашу інфраструктуру, нашу країну, і в цей раз вони дійсно вдарили по енергоінфраструктурі. Як і раніше, останнім часом вони зосередилися саме на цих цілях. Бачимо, що в певній мірі є і наслідки, і вони не зупиняються. Тобто це одна з таких їхніх задач – вибити нашу енергоінфраструктуру, але часто дуже вони потрапляють просто в цивільні об'єкти. На Львівщині 6 крилатих ракет влучили у 3 об'єкти критичної інфраструктури. Поранені 4 людей. Водночас у Польщі через ракетну атаку знову піднімали в небо авіацію. Марта Шикула, 5 канал. Двоє людей загинули, ще 8 поранені на Донеччині. Окупанти за добу 13 разів обстріляли область. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Під вогнем були населені пункти Мар'їнської та Курахівської громад. Били росіяни по Краматорському та Бахмутському районах. Пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, адміністративні та промислові будівлі. 4 людей поранені на Дніпропетровщині через російські обстріли. Серед постраждалих 7-річна дівчинка, про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Били окупанти по Нікопольщині. Під вогнем була і Покровська громада, пошкоджені автобус, двоповерхова будівля, що не експлуатувалася, приватний будинок та господарська споруда. 12 людей постраждали внаслідок ворожого ракетного удару на Харківщині, серед них 8 дітей та вагітна жінка. Росіяни поцілили по 2 будинках у Балаклії. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олексій Нігубов. Раніше окупанти скинули керовані авіабомби на ферму, постраждали 2 чоловіків і загинули понад 30 тварин. Також кавами вдарили і по Вовчанську, там поранено людину. До 7 збільшилася кількість загиблих внаслідок вчорашніх ударів по Харкову. Пошукові роботи тривають. Під завалами можуть перебувати ще 2 жінки. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синігубов. Росіяни скерували на місто ракети С-300 та С-400, влучили в житлові будинки. Деякі з осель охопило полум'я. Окупанти також поцілили по адмінбудівлі, по автомобілях пожежної та швидкої. Збройні сили України знешкодили понад 508 тисяч кремлівських вояків. Про це звітує Генеральний штаб. За минулу добу військо РФ зменшилось на понад 1100 загарбників. Менше у ворога й техніки знищили 12 російських танків і стільки ж броньованих машин. Розтрощили понад 4 десятки ворожих артилерійських систем. Примусово приземлили 30 безпілотників та 1 крилату ракету окупантів. Також Збройні сили знищили понад 100 автомобілів росіян. Меншого ворога і спеціальної техніки – мінус майже 2 десятки.
20 бойових зіткнень відбулося на лінії фронту від початку доби. Про це звітує Генеральний штаб. Ворог намагався просунутись поблизу Дружелюбівки на Куп'янському напрямку, проте втратив майже 8 десятків вояків і мусив тікати. 5 боїв тривають неподалік Роздолівки та Іванодарівки, ще 6 поблизу Георгіївки, Костянтинівки і Водяного, і 2 поблизу Сокола та Невельського. На Харківському відтинку фронту Збройні сили відбили атаку окупантів біля Липців і продовжують укріплювати позиції. Також наші оборонці відбили штурм загарбників поблизу Кліщіївки і ще один поблизу Роботиного. Росія буде горіти. Історичне рішення США. Україна може не лише стояти в обороні, але й завдавати ударів на випередження. Але чому атакамс поки що не полетять на Воронеж та Курськ? Яке вкрай потрібне озброєння передає нам Німеччина? І які думки тепер в голові у Дмитрія Медведєва? Більше в матеріалі Олексія Пасака. Натяки закінчилися. Тепер все офіційно. США дозволили Україні бити по Росії американською зброєю. Очікуване рішення Білого Дому підтвердив президент Володимир Зеленський. Зауважив, що дізнався про цей дозвіл кількома годинами раніше, у п'ятницю зранку. We've got message from American side. I've got this message from my military guys. Ми отримали повідомлення від американської сторони. Я отримав це повідомлення від своїх військових. Я не можу розповісти вам деталей. Хочу побачити на практиці, як це буде. Але так чи інакше, це певний крок вперед до тої мети, яку ми обговорювали раніше. Мати можливість захищати наших людей, які живуть у селах вздовж лінії кордону. Але скасовані обмеження, однак, мають певні межі. Згідно із заявами західних ЗМІ, ЗСУ поки що не мають дозволу на використання далекобійних балістичних атакамс, але зможуть точково цілити штатними ракетами систем «Хаймарс». Дистанція їхнього польоту не перевищує 90 кілометрів. Також Україна зможе безперешкодно збивати у повітряному просторі Росії ракети та літаки і нищити склади логістичні центри та пункти збору окупантів. Водночас є заборона знищувати авіацію ворога на аеродромах та бити по інфраструктурі подвійного призначення. Over the past few weeks, Ukraine came to us and asked for the authorization. В останні тижні Україна звернулася до нас з проханням надати дозвіл на використання зброї, яку ми надаємо для захисту від цієї агресії, в тому числі проти російських військ, які накопичуються на російському боці кордону, а потім нападають на Україну. І це звернення було спрямоване безпосередньо до президента. І, як ви знаєте, він схвалив використання нашої зброї з цією метою. Надалі ми продовжуватимемо робити те, що ми робили раніше, тобто за необхідності адаптуватися і пристосуватися. І це, як я вже сказав, було характерною рисою нашої взаємодії. І так буде і надалі. Чи адаптується США під наступні потреби України? ЗМІ стверджують, що дозвіл на удари по російських військах та техніці стосується винятково прикордонних до Харківської області територій. Водночас на уточнююче запитання журналістів «Голосу Америки» представник Ради нацбезпеки США Майкл Карпентер зауважив, що ЗСУ можуть захищати свій кордон будь-де, зокрема і на Сумщині.